Карантин не лише для людей, а й для грошей. З метою запобігання коронавірусу Національний банк України зберігатиме кошти отримані від фіностанов у спеціальному сховищі протягом двох тижнів. Потім банкноти та монети піддаватимуться температурній обробці. Обробка банкнот здійснюватиметься за допомогу спеціалізованих високошвидкісних машин. Банкноти придатні для повернення у обіг, упаковуватимуться в пачки та термоусадкову плівку. На цьому етапі пачки банкнот у термоусадковій печі піддаються температурному шоку 160 градусів за цельсієм, що теж сприятиме боротьбі із вірусом. Поживачі також можуть вжити заходів аби вберегтися від інфекції. Для цього нацбанк розробив низку порад, де врахував рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та досвід інших країн світу. Ретельно мити руки після застосування банкнот та монет, особливо перед вживанням їжі, після контакту з банкнотами та монетами, не торкатися обличчя, очей, носа, рота, періодично дезінфікувати платіжні картки, мобільні пристрої, кулькові та чорнильні ручки, за допомогою яких можуть проставлятися підписи на квитанціях, платіжних документах. Нацбанк також радить споживачам менше користуватися живими грошима. Тут стануть у нагоді безготівкові розрахунки за допомогою пейпас, смартфонів, розумних годинників та чипованих платіжних карток. До того ж, у регуляторі радять замовляти товари та сплачувати за комунальні послуги онлайн та користуватися безготівковим розрахунком у громадському транспорті. Юлія Біла та Ярослав Кононенко Харківські звісті.